Сміттєвий сором. Країна опинилася в заручниках ситуації чи політиків? Риторичне запитання, яке десятиліттями постає перед громадянами. На Закарпатській Хущині, до прикладу, сміттєва проблема також досі у процесі вирішення. Тут виною всьому небажання громади йти на зустріч владі. Земельну ділянку під будівництво сміттєпереробного комплексу чи зведення сортувальної лінії люди надавати не хочуть. Сміттєзвалищ на території своїх сіл теж не хочуть. Хочуть тільки одного – забрати сміття, яке, в принципі, самі й накидали. От і виходить, як не прикро, якесь замкнуте коло. Закрити його, то інакше, як ти кажете, виходить, що вода плоха, вже у людей одно друге, то ці бутилки пластмасові одно друге, такого у нас, та й пластмас, та й того одного не було. А тепер є. Значить, не треба нам, як вам казати, то. Зрештою, пан Василь пропонує державі відмовитися і від поліетилену, і від ПЕТ-пляшки задля чистоти довкілля. А поки, як от місяць тому у Золотареві, місцеві влаштовують так звані блокади єдиного в районі паспортизованого сміттєзвалища, що знаходиться майже на околиці їхнього села. Тому що люди проти смітника. За їхніми словами, ним користуються всі, кому не лінь, а це, на їх думку, неприпустимо. Зробили там звалище таке, що вроді було сільське, а вчинили та з усього району возять. Не знаю, що з ним планують, але треба, вадя Бога, не було, вадьби було, май далеко від дороги десь. Звісно, закрили, обов'язково закрили, бо в нас ще один смітник є. Запасний? Там на, ну, в общем, на межі з Копашновом, там взагалі, теж, де хрест, там, де ота вишка, телевишка. То невозможно, то ганьба, бо народ, ідуть із-за границі, десь проходять ті машини, ідуть віддихати на Синевир, туристи, так. Да. Однак закриття санкціонованого сміттєзвалища – це не вихід, переконані інші селяни. Непотріб все одно накопичуватиметься і з'явиться ще більше стихійних смітників. Щодо компромісу з районною владою, то його таки знайшли. Після того, коли ми здійснили робочий візит з Юрієм Олексійовичем, вдалося досягнути згоди і такого компромісу відносно того, що все ж таки ми як район підставимо плече у забезпеченні техніки і палива з тим, щоб все ж таки провести більш-менш розпланування того сміттєзвалища. Відносно його закриття, то таке питання має вирішувати сама громада на відповідних чи зборах, чи на сесії з тим, чи продовжити його функціонування, це чи все ж таки припинити відповідні роботи. По приїзді нашої знімальної групи на Золотарівське сміттєзвалище встановлювали огорожу. Перед тим працювала й техніка. Сміття згорнули, а з дороги відходи теж забрали. Щоб зняти ту напругу із твердими побутовими відходами, вирішити цю проблему може тільки будівництво відповідного заводу по переробці твердих побутових відходів. На превеликий жаль, вимушений констатувати на сьогоднішній день, що жодна із громад, які нам довелося відвідати разом із головою ради, навіть чути не хоче про те, щоб відповідний завод будували на території відповідної територіальної громади. Мотивація одна – чому у нас, а не у вас. Селяни кажуть, що інвестори приходили й у Золотарево. Хотіли будувати завод із переробки сміття, але одного їх бажання було замало. Чоловік хоче взяти, дайте мені всю землю у собственність, я кладу мусоропереробний завод і буде порядок. А вони б хотіли, або він мусор переробляв, а гроші давав на сільську раду, а сам аби не мав нічого. А люди є заінтересовані, що поклали би там.